Обговорити тривалу російську агресію, а ще закріпити партнерство з Україною та наголосити на необхідності продовження реформ. У Києві перебуває держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Україна – перша європейська країна, де чільний американський посадовець перебуває із повноцінним візитом. До Києва він прилетів учора пізно увечері. Разом із Блінкеном прибула добре відома в Україні Вікторія Нуланд. Її саме призначили заступницею держсекретаря Сполучених Штатів. Певна напруженість у взаєминах між Україною та США, яка виникла внаслідок скандалу з так званими плівками Порошенка-Байдена, здається, потроху тане. Володимир Зеленський раду приймає в своїй резиденції високого посланця від президента США. Я тут з дуже простої причини. Представляю президента Байдена. Ми хочемо підтвердити сильне партнерство між нашими двома країнами, а також нашу підтримку суверенітету України, територіальній цілісності і незалежності. Тем обговорили чимало, але передусім російську агресію та ситуацію на Донбасі. Хоча Путін і відвів частину військ від кордону, загроза залишається, каже Блінкен. І додає, США розглядають можливості для посилення допомоги Україні у безпековій сфері. Незважаючи на те, що це перша зустріч, відчуття, що вона не перша, тому що я вражений, що команда прекрасно орієнтується в тому, що у нас відбувається. Прекрасно знає всі деталі, і це великі плюси, хоча в деяких питаннях, напевно, це і мінуси. Але найголовніше, прекрасно знають ситуацію на Донбасі. Ми обговорили питання не тільки окупації наших територій, незаконної анексії Криму з боку Російської Федерації. Держсекретар привіз до Києва послання від Байдена. США очікують, що влада в Україні візьметься за боротьбу з корупцією всерйоз, не лише ухвалюючи правильні закони, а й домагаючись їх виконання. Також у Вашингтоні вважають, що корупція не лише економічна проблема, бо реформам та викоріненню корупції протидіють і місцеві олігархи, і Росія зацікавлена в слабкості України. Перед Україною стоять два виклики. Один ззовні від Росії. Більше того, є ще загроза зсередини. Це корупція, олігархи та інші особи, які ставлять свої інтереси вище інтересів українського народу. І ці два елементи взаємопов'язані, тому що Росія також використовує корупцію та осіб, які допоможуть їй просувати свої інтереси проти інтересів України. Держсекретар прямо називає реформи, які у Вашингтоні вважають пріоритетними. Це очищення судової влади, модернізація СБУ, земельна реформа. На прощання Зеленський і Блінкен стукаються ліктями замість традиційного рукостискання. Міжнародний протокол змінився внаслідок пандемії. Разом з Блінкеном до Києва прибула добре відома в Україні Вікторія Нуланд. Її саме призначили заступницею держсекретаря Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба окремо привітав Нуланд з призначенням та пожартував, що йому не вистачало її печівка, нагадавши таким чином, що українці досі пам'ятають, як Нуланд під час Революції Гідності прийшла на Майдан підтримати людей та пригощала їх печивом. Ви знаєте, я пройшов через багато подій на Майдані, але сумую за одним важливим моментом – ваші печивка. МЗС сподіваються на нову військову допомогу США, зокрема на доставку системи протиповітряної оборони та антиснайперських технологій. Крім того, від зустрічі очікують підтримки в отриманні покрокової дорожньої карти вступу до НАТО. Представники Держдепу побували біля стіни Михайлівського собору, де вшанували українців, загиблих під час війни з Росією в Криму та на Донбасі. Також Блінкен зустрівся з предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм. Марія Васильєва, Сергій Моргун, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2.